Ізраїль допомагає Україні настільки, наскільки може це робити маленька країна, поруч з територією якої, я перепрошую, знаходяться російські збройні сили. Росія – це сусід Ізраїля, вона спонсор сирійського режиму. І абсолютно очевидно, що ускладнення стосунків з Росією так чи інакше може призвести для Ізраїлю до нового конфлікту на Близькому Сході. Ми ніколи за цими конфліктами не стежили, ніколи не розуміли тих проблем, які є у єврейської держави в цій ситуації. І от зараз, коли в Ізраїлі відбувається ціла низка терористичних акцій, ми не дуже на це звертаємо уваги, тому що це інше життя. Ізраїль, як ви знаєте, виступав, фактично погодився на роль посередника між Україною і Росією. Прем'єр-міністр Ізраїлю Нафталі Беннет був єдиним західним політиком, який взагалі полетів до Путіна на прохання прем'єр-президента Зеленського розмовляти про мир. Я вважаю, що Ізраїль міг би зайняти більш дієву позицію, це правда. Але є абсолютно очевидним і той факт, що Ізраїль в ситуації геополітичній, в якій він знаходиться, має насамперед, і я б це радив би керівництву Ізраїлю, також думати про власну безпеку. Тому що безпека єврейської держави – це задача уряду Ізраїлю. Він цю задачу має виконувати в досить складних умовах, в яких Україна, до речі, не знаходилася ніколи, в умовах фактичного внутрішнього терору. Я думаю, що якщо ми колись будемо знаходитися в таких умовах, а це можливо після цієї війни, ми зрозуміємо Ізраїль.